Вони живуть під гучним ревінням літаків та постійною загрозою. Навколо аеропорту Київ у Жулянах за кілька років несподівано виріс цілий квартал житлових висоток. Причому на забороненій для будівництва території і в литовища ніхто дозволу не питав. Навіть суди не можуть зупинити незаконне заселення. Що ж загрожує тисячам людей біля аеропорту, розбиралась Ольга Читайло. Грудень 2007-го. Околиці Києва на підльоті до Жулян падає приватний літак. П'ятеро людей гинуть. Тоді тут не було жодних будівель. А така ця територія нині. Ще декілька років тому тут були суцільні поля. Тепер же аеропорт Київ з усіх сторін оточують висотні забудови. Ось такий вигляд цієї ділянки зверху. Активну забудову почали декілька років тому. Деякі багатоповерхівки звели просто на шляху до злітної смуги. Без дозволу аеропорту, хоча забудовник зобов'язаний його отримати. Фактично і дозволу ніхто не питав. Якщо щось трапиться, і цей літак, який заходить на посадку, він щось з ним трапиться, і він попаде у цей будинок, саме можете собі уявити, що буде з мешканцями, які там знаходяться. Авіакатастрофа, що сталася 2007-го, не єдина. 1976-го на ці поля впав Ан-24. Загинуло 53 людини. Що робити і кого карати за те, що наражають людей на небезпеку, тепер вирішує суд. Сільською радою Софіївської Борщагівки прийнято рішення про затвердження детального плану забудови 48 гектарів. Відповідно до цього рішення, в подальшому забудовник отримав дозвільні документи на будівництво 7-10-поверхових будинків. Однак суди будівництву не завада. Житловий комплекс з 10 поверхівками зводять і надалі. Квартири купують люди і щодня страждають від шаленого шуму. Да, мішають, звісно. Со зв'язку дуже плохо тут взагалі. Шумно і незвично. Кожен раз навіть вночі можна було прокидатися і дивитися, пролетів він чи не пролетів. Від забудовника пояснень, чому не спитали в аеропорту, чи можна тут будувати, ми так і не отримали. Сільський голова Софіївської Борщагівки, на чиїх землях зводять будинки, жодної проблеми не бачить. Все це нормально. Якщо суди не закінчені і признають, що то не можна будувати, то будемо думати, що робити. Навколо злітно-посадкової смуги не один такий житловий комплекс. Однак жодному забудовнику працювати поки так і не заборонили. Хоча в судах до десятка справ. Наприклад, один такий позов повернули, оскільки Державіаслужба повністю не сплатила судового збору. Битва забудовників та литовищ – світова тенденція, каже Олександр Запорожець. Конфлікти виникають у Європі та Америці, але там усе погоджують з аеропортом. В таких будинках відкритих шибок не може бути. Вікон. Тобто це мають бути система кондиціонування повністю штучна, то вартість такого будинку відрізняється від звичайного в 3 рази. Якщо місту таки потрібна ця земля чи аеропорту серед забудов затісно, литовище переносять. Наприклад, у Берліні планують закрити аеропорт Тегель. Тут хочуть створити бізнес-хаб і гуртожитки для 5000 студентів. Припинили роботу і литовище з ДДО у Тель-Авіві. Там зведуть житлові будинки. А навесні припинив роботу аеропорт Ататюрк у Стамбулі. Нікуди було розвиватися, тож звели новий. А Ататюрк перетворять у сад. Столичний же аеропорт Київ переносити поки не планують. Як і забудову навколо нього. Ольга Читайло, Дмитро Кобзар та Олексій Євченко. Факти ICTV.